Наталі, не озорії київські сади. Друзі, незабутні ви теж прийшли сюди. І знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє. Ти щастя моє. І всі разом. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. La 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 la. Тут, тому що ви знаєте чому, тому що мобілізація, тому що дуже тривожно, тому що все може статися. І тому ми не можемо бути вдома, адже вирішується доля нашої країни, нашої України. І ми не можемо спати в цей час. На Майдані з перших днів. Я хочу сказати, що кияни готові сьогодні відстояти Майдан. Ми готові за півгодини тут всі зібратися. Ми сьогодні тут будемо всю ніч. Якщо потрібно, будемо завтра і завтра вночі. Я впевнена, що кияни Київ просто не здадуть. Ми будемо тут стояти. Прийшов подивитися на фестивальную часть революции. Мы даже придумали как бы некий такой словарь, что предлагаем его как шифровку, да? То есть вместо революции говорит фестиваль, лидер радикалов это Шидири Дидана, люди, которые пришли на 1-2 дня покушать и отдохнуть, это туристы, а те, кто задержались на дольше, это хиппи. Ну, мы полутуристы, полухиппи, полукиевляне. То есть, как бы, киевляне просто... Тут есть даже инструкция у медичной службы, есть инструкция. Значит, не лечить наркоманов, бомжей и киевлян. Остается только дудеть в дудке и танцевать. Ну это не так уж плохо. Все пропьем, но плод не опозорим.